Вітаю в темі дня. Мене звати Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Чого у жінок більше? Прав чи обов'язків? Будемо з'ясовувати у передень матері з начальницею відділу систематизації законодавства, правової роботи та правової освіти головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області Валентиною Кузьмінською і багатодітною матір'ю, активісткою та блогеркою Юлією Мізерою. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Пані Валентино, в управлінні юстиції презентували проект «Мама має право», але раніше був проект «Я маю право». Яка між ними різниця? Різниці немає. Проект «Я маю право» не раніше був. Він так само продовжує реалізовуватись, продовжує як і в нашій області, так і по всій Україні, і як мінімум до 31 грудня 2019 року. Проект «Мама має право» – це як складова проекту «Я маю право». Оскільки проект «Я маю право» має більш широку аудиторію, ми працюємо над підвищенням правової обізнаності кожного громадянина. А проект «Мама має право» – це така спеціальний проект. Він поки реалізується тільки в нашій області. Це його ініціатором є управління юстиції Хмельницької області саме. Ось, і він саме цілеспрямований на вагітних мам і так само породіль. Тобто, ми безпосередньо ходимо і навчаємо вагітних, і також ми породіль. Але це не означає, що ми не працюємо над правовою обізнаністю інших жителів. Так само працюємо. Просто проект «Мама має право» – це назва одного проекту, яка має свою цільову аудиторію. Зрозуміло. А можете розповісти детальніше, у який спосіб ви доносите інформацію до вагітних або до молодих мам? Проект «Мама має право» – це проект, який вже стартував в Хмельницькому обласному перинатальному центрі, Хмельницькому міському перинатальному центрі, а також має стартувати з наступного тижня у Кам'янці-Подільському та місті Старокостянтині. Ми ходимо на лекції для вагітних, на лекції для батьків, які працюють при саме пологових відділеннях, перинатальних центрах. Залучаємо також працівників інших органів державної влади, залучаємо громадських активістів, блогерів, та, зокрема Юлію Мізеру, і розповідаємо їм такі тематичні короткі лекції, які будуть, і ця інформація буде для них корисною вже після того, як вони стануть батьками, стануть мамами. Зрозуміло. Пані Юлі, що ви розповідаєте на цих лекціях? Ви ділитесь власним досвідом чи що? Я була на першій лекції послухати і дізнатися, про що там говорять, і трошки поспілкувалися з вагітними. Я насправді дуже багато вже знаю, тому що це є трошки з досвіду. А для дівчат, для жінок, які перший раз, то насправді дуже класний проект, тому що не треба шукати самостійну інформацію, там, да, можна просто прийти, послухати, тим паче, поки вони вагітні, і поки лежать там в пологовому будинку, мають час, мають можливість, тому ідея дуже класно проводити саме в пологовому. Я просто поспілкувалася з дівчатами, розказала трошки про свій досвід. Все. Зрозуміло, от ви говорите, що можна прийти і послухати інформацію. І в мене зразу запитання до вас, пані Валентино, а чому взагалі виникла така необхідність додатково розповідати ці всі речі? Коли мама народжує, в неї вже немає стільки вільного часу, аби звертати увагу на якісь ці рутинні паперові справи, наприклад, бігати з якимись довідками, чи з збирати якісь довідки, щоб оформити якусь допомогу, чи якісь інші документи, як цього вимагає наше законодавство. Тому ми працюємо над тим, щоб заздалегідь, поки мами ще є вагітними, щоб вони вже знали, як можливо за спрощеними процедурами зробити деякі правові питання вирішити. Наприклад, що зареєструвати дитину, коли вона народилася, саме реєстрацію народження, можна здійснити безпосередньо в пологовому відділенні, а не потім ходити по відділах ДРАЦ і шукати, в який-то кабінет зайти, в які-то документи, чи, наприклад, оформити допомогу при народженні дитини можна безпосередньо в мережі інтернет. І так само не потрібно більш кудись ходити. Угу. Про що найчастіше спілкуються майбутні мами на форумах, ми поцікавились у Олени Голяк. Вона керує громадською організацією «Кабінет допомоги вагітним жінкам та сім'ям з дітьми Світанок». Давайте послухаємо.
Ще з моменту зародження немовляти в мами в голові безліч думок і запитань. На форумах, в наших групах можна зустріти кардинально різні запитання, як народити здорову дитину, як виховати дитину в безпеці, як зробити, щоб дитина нічого не потребувала, як розвивати, навчати і взагалі, зрештою, як виростити людину з цієї дитини. Ну і таке от найчастіше питання у мам – це як серед отих всіх теорій, книжок, статей, шкіл, лекцій вибрати саме той варіант, який буде правильним саме от якійсь конкретній дитині. Запитання одразу до вас. Ви мама шести дітей. Розкажіть вашу думку і як ви саме обираєте, чим ви керуєтесь, коли виховуєте дітей? Я от зараз тільки що послухала, зразу подумала, тому що це таке актуальне питання, ну, особисто для мене, тому що різний вік і завжди якісь є свої проблеми. І дуже часто, до речі, навіть в соцмережі я спілкуюся з деякими мамами, і вони мене питають, там, от є якась проблема, там, можу сходити до психолога, як би ви тут поступили, як би так зробили, там, дитина якось себе не так поводить. І насправді всі діти різні, і навіть маючи своїх 6 дітей, я роблю висновок, що немає однакових дітей, всі різні, треба знаходити якийсь підхід до кожної дитини окремий, і немає, і не треба підганяти себе під якісь рамки, порівнювати дітей, а от у тої кращий, а у тої спокійніший, а у тої швидше розвивається. Тому це все дуже індивідуально, і мені здається, що виховання головне – дитину любити. Це найголовніше. А все інше – це коли є любов. Так само, навіть якщо ти з любов'ю свариш навіть дитину, це все піде на користь. Якщо любові немає, як би ти там не старався її виховувати, по яким би там методам, психологічним, не психологічним, якщо любові немає, це все буде намарно. Дякую. Пані Валентина, а ви можете дати професійну правову пораду з цього приводу? Ну, професійну правову пораду дуже важко дати у вихованні дитини. Єдине, що можу сказати, що законодавством передбачено, що батьки повинні належно виховувати дитину і також сприяти всебічному її розвитку і створювати всі можливості, аби дитина мала шанси розвиватися з різних питань. А от ви говорили про лекції. А чи є у вас лектори, які якраз відповідають на це питання і розповідають, як правильно виховувати дитину, що потрібно звертати увагу при вихованні? Так як ми спрацюємо саме з вагітними, юристи і інші фахівці з правових питань наших тематичних, вони, звичайно, дають якусь свою оцінку. Так само під час цієї школи відповідального батьківства, лекції, долучаються психологи, які так само готують вагітних до різних там психологічних моментів, з якими частіше стикаються вже опісля народження дитини, якраз таки після родовий період. Тому в тому числі по вихованню дитини мені дуже важко сказати, але поки все-таки більше готуємо, саме фахівці готують до народження дитини і те, що відразу трапиться після народження дитини. Пані Юлія, ви як багатодітна мама, розкажіть, а ви зустрічали якісь проблеми до і після народження дітей? Ну, якщо це перша дитина, то це взагалі життя ділиться на дві частини – до народження і після народження. Тому що коли ти вагітна і коли ти ніколи в житті не займалася, не мала дитини, не займалася, не стикалася з цими всіма проблемами, то тобі здається, що все так ніби має бути, як в кіно. А коли вже дитина народжується, починається вся ця, крім цих гарних картинок маленької дитини, є ще купа питань, яких треба вирішувати і по догляду, і навіть по цим бумажкам оформити і зареєструвати. Ну і все, тут там купа питань просто, тому завжди, звичайно, стикалася. І навіть не тільки з першою дитиною, завжди стикаєшся з якимись проблемами, які треба вирішувати. А у вас 6 дітей, ви народжували 6 разів, і кожного разу були нові проблеми? Чи старі проблеми відходили, чи були ще якісь проблеми? Ні, ну, з досвідом вже трошки якось організованіше це робиш. Але от, наприклад, навіть оце, що ввели недавно, що можна зареєструвати дитину вже в роддомі, то це взагалі супер придумали, це настільки полегшує вже життя, тому що всіх раніше я реєструвала 5 дітей, перед цим реєструвала РАКС, так, правильно. А от в 6-ту віру вже, то я в пологовому зареєструвала. А ще я тільки що навіть почула, що і в інтернеті можна, то це взагалі. Що може бути краще?
Допомогу при народженні дитини можна в інтернеті не зареєструвати. А, допомогу? А, о, бачите, я вже вслабилася. А ви отримуєте всі належні вам, як багатодітній мамі, допомогу, пільги від держави? Ну, отримую, так, я отримую, як багатодітна мама отримую і на дітей, і на пільги, пільги на комунальні отримую. І от недавно цей новий закон вийшов, багатодітним якась там допомога, я вже подала документи, але поки що немає грошей. Я всім користуюсь. Треба, якщо заслужила, значить від держави треба брати. Зрозуміло. Пані Валентино, у своїх рекомендаціях, на які державні допомоги ви звертаєте увагу? Угу. Ну, нам насправді було не так важко визначити з якимось першим блоком питань, з якими ми стартували якраз наш проект «Мама має право». Оскільки зараз в мережі інтернет мами, вагітні, там будь-хто задають питання, і за цим можна послідкувати, з яких питань громадяни, мами, вагітні, обізнані, з яких не дуже обізнані. І тому так і виникло безпосередньо якийсь перелік питань, наприклад, як здійснити реєстрацію народження дитини, яка відповідальність буде, якщо вчасно не зробити або не зробити цього, як зареєструвати місце проживання дитини, як оформити допомогу при народженні дитини, пакунок малюка, так само, бейбі-бокси так звані, які є, як отримати статус одинокої матері, які пільги при цьому є, яка допомога, допомога багатодітним сім'ям, як отримати аліменти, якщо виникла така необхідність, як влаштувати дитину в дошкільний заклад освіти, чи, наприклад, якщо жінка вагітна, чи мають право її звільнити, ну, і та ряд інших, звичайно, питань. І так само ми вже після того, як стартували в проект «Мама має право», так само вже почали писати якісь питання. Тобто ми будемо поступово доповнювати цей список на ті питання, які цікавлять наших мам, наших вагітних та будь-якого громадянина. Ми завжди відкриті. В нас в юстиції є своя сторінка управління юстиції в мережі Facebook, а також офіційний сайт. І якщо є якісь пропозиції, можливо, якісь питання, які вас цікавлять, ви завжди в вільному доступі можете задати і отримати відповідь. А також саме можете телефонувати до нас. Це номер 65-82-95, це номер громадської приймальні, так само отримати відповідь навіть в телефонному режимі, не відвідуючи лекцій. Дякую. У Чорному острові функціонує Хмельницький обласний соціальний центр матері і дитині. До речі, єдиний в нашому регіоні. І сьогодні там перебуває 7 мам і дітей. Пані Валентина, ви співпрацюєте з цим центром? Поки що ми не співпрацюємо з цим центром, але ми будемо співпрацювати, ми маємо можливість співпрацювати з даним центром. Не тільки як в рамках проєкту «Мама має право», а просто в рамках проєкту «Я маю право», аби підвищити їхню правову обізнаність. Можливо, в них є свої якісь особливі питання, свої якісь виняткові ситуації, які так само мають правове вирішення. Тому так. Зрозуміло. Пані Юлія, в одному із останніх дописів у своєму блозі ви написали, цитую, «Я сварюсь з ними, можу по попі ляпнути, зуби пересновчисті самі, я навіть не перевіряю, чи добре. Казок і розвивашок не знаю, в ігри з ними не граю. Коротше, мать я така собі». Можливо, ви маєте няню, яка це все компенсує? Ну, я, звичайно, трошки з іронією про це написала. Звичайно, я намагаюся, наскільки можу. Але просто мої діти, вони настільки, в них вже така складена своя компанія, що вони навіть дуже часто мене просто не потребують. От все. Це тільки це я хотіла цим сказати. Але, звичайно, я маю няню як допомогу. У моїй сім'ї навіть, можна сказати, дві в мене няні, тому що моя бабуся допомагає, і ми якби фінансово, так як вона вже не працює, ми її взяли як помічницю за другу няню. Але є, звичайно, ще людина, яка вже, до речі, в нас четвертий рік офіційно працює нянею. Тому це, ну, звичайно, для мами, якщо є можливість, це надзвичайна допомога, тому що не всі люди готові взяти няню до своїх дітей, але я вже, як то кажуть, дозріла до цього. Ми зараз ще повернемося до запитання про няню, але я хотів перед тим уточнити, якого віку у вас діти? Ну, якщо починаючи зі старшого, до 11 років, 9, 7, 5, 3 і, Віруся, остання рік їй. Зрозуміло. Ну, через 2 роки виходить приблизно більше туди-сюди.
Пані Валентино, от в одній із ваших брошур, яка вийшла в рамках «Мама має право», йдеться мова про муніципальну няню. Розкажіть, що це таке? Ну, якщо вже затронули питання з приводу брошур, то хочу сказати, ми, крім того, що зробили по кожному питанню тематичні буклети, які ми розповсюджуємо серед вагітних, мам, інших осіб, так само в нас буде посібник, який це все якось узагальнить, всі питання, в тому числі, що таке проєкт «Муніципальна няня». Ось, це допомога, яка не так давно цей проєкт стартував. Батьки можуть звернутися до управління соціального захисту населення, аби їм відшкодовували компенсацію за ті витрати, які вони саме виплачують за няню. Якщо батьки звернулись до няні, уклали з нею угоду, що вона буде нянею, бо це може бути або фізична особа-підприємець няня, або з якоїсь фірми, агентства спеціального, де так само, які надають послуги няні. Вони можуть звернутися протягом місяця після того, як уклали цей договір, до цього управління соціального захисту населення, написати заяву, подати відповідні підтверджуючі матеріали. І там передбачено, що щомісячно буде виплачуватись 1626 гривень як компенсація за кожну дитину до досягнення неї трирічного віку. Зрозуміло. Пані Юлія, а ви якраз користуєтесь цією послугою? Ні, просто звичайна няня, так от. Не муніципальна, звичайно, ми окремо брали ще давно. Зрозумів. Ви обмовились про те, що ви готуєте ще книжку. А коли вона буде вже готова, коли ви її презентуєте, як її можна почитати? Даний посібник, він вже знаходиться у друці, він узагальнює деякі основні питання, які я вже раніше сьогодні перерахувала. З наступного тижня ми, крім того, що будемо розповсюджувати під час наших лекцій для вагітних, для мам, так само ми його викладемо на нашій сторінці управління юстиції в електронному вигляді, аби той, хто не має можливості відвідати лекцію, можливо, за браком часу чи якихось інших причин, могли просто в вільному доступі з ним познайомитися, почитати, почерпати для себе якусь корисну інформацію. Зрозуміло, пані Юлія, перепрошую, у своєму блозі ви ведете просвітницьку діяльність, а можете загалом розповісти, про що ви там пишете, що ви розповідаєте своїм підписникам? Ну, це чисто моє хобі, чесно кажучи, писати про все, що мене турбує особисто. Це чисто такий досвід, не повчання ніякість, не інформативний блог, там, бо, можливо, є в нас багато зараз в соцмережах експертів з різних питань. Я не експерт, я просто веду блог про своє життя. Ділюсь так само питаннями віри, тому що для мене це є дуже важливим. Тому якщо комусь це до душі, то він залишається зі мною. А якщо хтось не бачить в цьому якоїсь таких самих поглядів зі мною, то ні. От чисто так. Зрозуміло. А які запитання вам частіше ставлять ваші підписники? Як я наважилась на стільки дітей? Це моє саме найактуальніше запитання. Напевно, ось це, можливо, там, як я з ними справляюся, як я встигаю. Я завжди кажу, а куди я дінуся? Куди вже дітися? От і все. Зрозуміло. Я хотів би підсумувати наш ефір. Як ви гадаєте, у мам більше прав чи обов'язків? Можна конкретно з прикладами деталізувати? Начнемо, напевно, вас, пані Валентина, як ви гадаєте? Ну, звичайно, прав у мам багато, так само, як ті, які забезпечує держава. Держава наділяє великою кількістю прав. Але обов'язків, звичайно ж, не менше, адже у кожних батьків, у кожної мами саме основний обов'язок – це виховувати гідну людину, гідного громадянина нашої держави, законослухняного громадянина. Ось, і це дуже важливий обов'язок, який за собою тягне багато інших обов'язків. Пані Юля, що ви знаєте? Я так думала, поки Валентина говорила. Мені здається, як у будь-якої людини, і у мами так само є дуже багато обов'язків. Але всі ці обов'язки дають право, навіть не те, що право, дають можливість від цих обов'язків бути щасливою. Отак я сказала. Дуже гарно ви сказали. А от ви багатодітна мама, у вас 6 дітей. От можете всім нам розповісти, які ці обов'язки у багатодітної мами? Ну, по-перше,
Це чисто я так про себе скажу. По-перше, для мене найголовнішим обов'язком виховати своїх дітей християнами. Це для мене це найголовніший обов'язок. І це першочергове, тому що, можливо, хтось думає, треба дати освіту, треба дати фінанси. Це, звичайно, теж треба, але це не найголовніше. Тому і ще в мене є такий обов'язок бути хорошою дружиною. Тому що, якщо ти подружжя міцне і розвивається в любові, розвивається разом з Богом, тоді далі йдуть уже все інше. І діти розвиваються, і ростуть в цій любові. Якщо подружжя так собі, так, і не вважається головним цей зв'язок мами і папи, тому всі ці, тоді далі всі ці обов'язки, вони не мають сенсу просто. Зрозуміло. Обов'язки завжди мають сенс. І обов'язки на те, і обов'язки, щоб їх виконувати. Ні, звичайно, ж не кажу, що ми маємо... Але ти можеш старатись, але якщо немає цього фундаменту сім'ї, немає фундаменту подружжя між жінкою і чоловіком, немає Бога між ними, тоді, якби ти не старався, воно все просто буде марним. Ну, це моя така думка. Пані Валентино, а як ви гадаєте, яке найголовніше право у жінки? От на самому першому місці. Жити і бути щасливою, народжувати дітей, виховувати дітей, мати гарну сім'ю, щасливу сім'ю. А з точки зору українського законодавства, які обов'язки є у матерів? Обов'язки виховувати дитину, так само вживати заходів для її розвитку, щоб дитина могла розвиватися у різних сферах. Це і науково, і морально, і так само релігійно, тобто духовно, і освітньо, і так далі. Зрозуміло. Дякую нашим спікерам за участь, глядачам і слухачам за увагу. А на завершення пропоную подивитись ролик про наших мам від колег «Твого ранку». Вона вміє буквально все. Вона красиво співає. Її голос я почую і впізнаю серед тисячі інших. У неї сильний погляд. Вона здатна очима сказати значно більше, ніж інші словами. Вона вміє інколи і робити магію. Цю магію я ще пам'ятаю, коли вона доторкалася до живота, і живіт дивним чином переставав боліти. Вона мене загартовувала з перших днів життя, а починалось воно в холодному листопаді. Вона завжди приділяла мені максимум часу, і я займав, напевно, найважливішу частину в її житті, адже вона грала зі мною в хокей на траві, в футбол, в хокей взимку, ми каталися на лижах. Вона продавала іграшки, тому в моєму дитинстві в мене були найкрутіші машинки. У моєму дитинстві вона купила мені найгарнішу в світі сукню. Сенс був не в сукні, а в тій увазі, в тому, що вона хотіла, щоб я була найкращою. Коли я виросла, я зрозуміла, що вона мій приклад, якою має бути справжня жінка. Саме вона навчила мене бути скромним у тих ситуаціях, які цього потребують. Вона навчила любити людей, шукати хорошу навіть в тих, про яких всі кажуть, що то недобрі люди. Вона навчила мене любити свободу. З самого дитинства вона навчила мене, що таке дружба, адже була для мене справжнім другом. Щоб залишатися зі мною на одній хвилі, вона слідкує за мною в Інстаграмі та Фейсбуці. Вона навчила мене, що найголовніша мотивація і найголовніше, заради чого ми живемо, це діти. І вона завжди мене вчила справлятись з будь-якою ситуацією, яка трапляється на життєвому шляху. Вона – мама. Вона мама. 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 Вона мама.